Доброго здоровечка, чемпіони! Радий вітати на моєму ютубчику. Дивіться, сьогодні я розберу з вами пайки солдатів іспанського комбату. Це якби воєнні іспанські. Давайте подивимося, що вони їдять і яким чином вони себе забезпечують. У мене є два пайки. Один пайок А5 і другий пайок Б1. Давайте ми розглянемо, що всередині приховують ці зелені, гарно запаковані герметичні коробки. Гайда! Погнали! В першу чергу я буду займатися відкриттям своєрідного пайку, який називається А5. Дуже цікаво, що там знаходиться. Наскільки мені вдалося поспілкуватися з людиною, яка займається процесом розповсюдження, тобто вона забезпечує саме їжею солдат, він мені пояснив, що є велика кількість розгалужень, а саме, що може бути різний формат. Ось я в руках тримаю А5, і в мене тут є, як я озвучував раніше, формат Б1. Але що в цьому форматі входить, тому що кожен формат, навіть де він каже, деколи бувають такі моменти, що просто якби солодощі. Та? Я пробую перевести те, що він мені говорив з іспанської на українську, тому я можу трішки тупити. Сам момент в тому, що він каже, що є навіть десерти у таких пайках. І хочу також звернути увагу, трішки відійду у сторону, скажу те, що він мені прокоментував. Вони дуже часто з'єднуються групами, наприклад, італійські, французькі солдати, та? Вони десь там їздять на якісь місії. Ось, і в даному випадку італійський пайок, та? Французький, вони відрізняються. В французькому він казав багато хліба, а в італійському там багато пасти. Уявіть собі, що в пайку, тобто вони стараються, спаковуються і герметично, і воно може довго стояти. Тому давайте зараз так. Розгалужень дуже багато. В мене тут є в руках А5 і Б1. Приступаємо до розпакування А5. Ось так виглядає приблизно, щоб ви побачили собі, оцінили. Коробка йде герметична, запакована. Ось такого формату. Я думаю, вона буде досить таки комфортна, зручна для відкриття, навіть без, ну, без будь-якихось там прилад. Та, о, супер, бачите? Я відкриваю, хоча було приготовлено мною ножниці. Зараз може бути шумно, поки що я нічого не говорю. Так. І ось, довгоочікувана. Вилазь, коробочка, вилазь, сонечко, давай, ще трішки. Опа, коробочка. Ви бачите, вона є досить таки запакована. Нагадує мені посилку з Аліекспресу або, наприклад, з якоїсь групи доставки, так? Відкриваємо, зразу при вас це роблю. Є інструкція використання. Дуже важливо, до речі, її читати, її рекомендують всім солдатам читати, так? Тому що є продукти, які потребують приготування. Є, наприклад, елементи, які можуть мати небезпеку. Запах картону, знаєте, все дуже герметично. Тепер давайте розглянемо далі. Тут є також список, що входить. Комплементус пише, так? Що туди входить? Не знаю, чи буде видно, чи ні. Ось, ви можете побачити. Собре де сопа де пойо. Конпаста з макаронами. Лата де інсаляда. Лата де макро. Типу є салат, є також типу тушонки. Ну, цікаво. І тут навіть грамаж прописаний. Орніо, стучен. Вау, супер. Поїхали. Давайте розгортати. В першу чергу ми знаходимо зупу. Сопа де пойо. Її потрібно в воді замочувати. Тобто ми це відкладаємо, можете поглянути. Нагадує мені, отам ще прощупується, до речі, чи то хліб, чи ще щось. Щось там є таке всередині, можна зробити з того суп, типу, швидко заварюваний. Бомба. Це перше. Друге, що мені нащупується. Мармелада. Ферсерманес, крема де мансана. Мармелада з яблука. Подивіться, от яка вона смачна. Нагадує готель, в якому дають такі мармеладки меншого характеру. Тобто меншого, не характеру, що я кажу, меншого об'єму. Десь так виглядає, можете подивитись. Бомба. Далі, наступним. Ага, водичка ізотоніка з мінералами. Тобто для того, щоб, наприклад, взяти воду, засипати туди і мати енергію. Ось, не обов'язково глюкоза, як більшість там дієтологи, нутриціологи говорять, та? Є моменти, коли ви можете забезпечити організм мінералами і допомогти йому. І армія Іспанії, вона про це знає, бачите? Супер.
саме один марафонці і тому подібні люди, які бігали дуже довго, їм не те, що не вистачало води, які там, наприклад, отримували якісь травми або просто помирали. Їм не вистачало мінералів, щоб добігти до кінця. Уявляєте собі, наскільки це все серйозно. Рухаємось далі. 200 грам тушонки свинячої. Є такі відкривачки, тобто не потрібно мати додаткових приладів для того, щоб її розкрити. Рухаємось далі. Що тут у нас? Оце вже сюрприз. Виглядає дуже таке. Ага, це салат, 195 грам. До речі, виглядає дуже схоже до цього, але тут салат. Там, представляєте собі, тушонка, а тут салат. Крутяк, бомба. В даному випадку досить якісно зроблено, тобто відчувається якість, відчувається повага, відчувається турбота. Я сподіваюся, що у всіх країнах таке максимальне забезпечення. Бачите, тут є також попередження. Це для того, щоб розпалювати вогнище. Ось. І що у нас тут ще входить? Сірники. Сірники такого плану. Ось тут є всередині штучок 20, я думаю. Запалити можна. Далі, що в нас є? Паста. Крема денталь. Паста для зубів. Ось. Відкладаємо це. Хто любить чистоту, почистити потім зуби. Ізотоніко. Ще один напій з мінералами. Ізотоніко. Ще один напій з мінералами. Ізотоніко. Ще один напій з мінералами. Ха-ха. Ось. Далі ми бачимо. Для рук дезінфектор. Гель. Дезінфекційний гель для рук, для того, щоб отримати гігієну. Таблетки, тут я так і не розумію, для чого це. Депурадор. Деакво. Це очищувач води. Набираєте воду з якогось острівка, з якоїсь річки, і кидаєте туди, тут є дві пігулки таких, кидаєте одну, кидаєте другу, і автоматично отримуєте що? Правильно, чисту воду, яку можна пити. Прикольно. Одна маленька таблеточка. Слава Богу тому, хто це придумав. Жувачка, чіклет. М'ятна. Без цукру, але з цукрозамінником. Бомба, я вже її пробував, до речі. Целюльоза, папір. Точка зору гігієни, можливо, розпалення вогнища, не знаю. Тобто вона тут є, серветок десь, можливо, 5, можливо, навіть 10. Тут важко розгледіти. Ось, бомба. І є ось такий прилад, таке знаряддя, скажімо так, яке складається, як мені показував цей воєнний. І ви тоді вогнище. Тобто ви отримуєте його, не втрачається тепло, так? А зверху ставиться тушонка. Ось таким чином воно, коли складене, ви ставите тушонку, запалюєте ось цю таблетку, вона горить, вогнище підтримується, тепло підтримується, тушонка нагрівається, і ви з апетитом собі в лісі чи десь споживаєте. Це так він мені розповідав, типу, своєрідна романтика. Тобто вони деколи виїжджають на інший острів, наприклад, для того, щоб там проводити час, і вони забезпечують себе такими пайками. Вони дуже часто, до речі, міняються, французи з ними, вони з французами, з італійцями, тобто, щоб не було скучно, та? Тому що якби не було розгалужень багато, він каже, але все рівно може набридати. Тому ось так воно все підігрівається, таким чином ви можете побачити, наскільки заморочилось. Ось така була коробка, вона вже спустіла. Давайте рухаємось далі, до наступної коробочки. Пау! Ну що ж, поїхали до нашої наступної коробки. Коробка номер 2, B1. Давайте спробуємо її відкрити також, як і попередній раз. Це важливо. Я мовчу. Пуста. Знову ж таки. Нагадує мені інструкцію саме відкривання коробок з доставки. Пах. Forced Armadas. Меню номер 1. Ось таким чином ви знову бачите інструкцію, в якій, до речі, розписано теж, як запалювати вогнище. Можете подивитись, як складається та штучка. Тепер я її відкладаю. Інструкцію. Ми знаємо, в принципі, що вже може тут бути. Виглядає все-таки запаковано акуратно. Я, до речі, пробував потім скласти назад. І розумію, що люди набивають собі руку на цьому. Напій з мінералами. Зупа з овочами. Пакетик більший. Якщо ви порівняєте з попереднім, він був менший. Давайте зразу приведу порівняння. Ось.
можете подивитись. Саме вміст пакету, цей товстіший, набагато наповненіший, буде, напевно, якесь пюре з вердурами. Та? А з курикою, ось, бачите, такий досить пустий. Але, я думаю, що вони два смачні, треба буде скуштувати, подивимось. Рухаємось далі. В першу чергу мені вилазить жувачка, чіклет. Потім я натрапляю зразу на пульпо, це кальмар. Та, кальмар. Восьминіг, вибачаюсь, восьминіг. Це восьминіг, консервований. Відповідно, відкривається дуже просто, дуже легко. Хто не вірить, може почитати. Це пульпо. Ось, далі ми рухаємось. Сірники, схожа картина ще була до попередньої. Далі, ми бачимо. Ви знаєте, що це таке, коментувати не буду. Ізотоніко. Ізотоніко. Коли дуже багато рухаєшся, дуже розумно придумали, потрібно заповнювати мінералами в організмі. Це, я думаю, складали оці раціони люди, які мають досвід як у фізичних навантаженнях, так і в медицині, так і в дослідницьких нішах. Тобто це дуже-дуже-дуже-дуже круто. Рухаємось далі. Паста для зубів. Ви бачите, що тут є в нас крем. Тут, до речі, дали. Ага, це дезінфектор, вибачте, для рук. А тут крема для зубів, тобто паста для зубів. Чистка зубів. Що в нас тут? 100... грам. Ні, немає 100 грам. Так. До речі, тут не вказано конкретно грами. Тут пише, що тут є перець. Для мене дивно, консервація перцю. Ну, тобто, ось. Ось тут він законсервований, металеву баночку. Так. Сальчічас кон томате. Сосиски в томаті. Сосиски в томаті, уявляєте собі, так? Я ніколи не міг уявити собі, що в такій латці будуть зберігати сосиски ще й в томаті. Уявіть собі, які вони на смак. Рухаємось далі. Ось така баночка. Тут у нас виходить. Ага, тут фрукти. Типу абрикоска чи, наприклад, персик. Закручені, законсервовані. Ось тут. Дуже круто. Виглядає бомбово. На смак там додають, звісно, цукор і тому подібне, для того, щоб дати більше енергії. На смак воно таке саме. Ось ви бачите, знову ж таки, Depurador de Aqua. Компрімідо Depurador de Aqua. Бачите, дві таблеточки знову, для того, щоб очистити. Кажуть, десь 1,5 літра очистить одна таблетка. Тому 3 літри на 2 дні може вистачити. Форса. Ага, ви тут бачите, знову ж таки, целюльоза. Відповідно, папір для своїх потреб, для кожного вони свої. Ось і ось така штучка, яка буде використовуватися для підігріву. Ось таким чином я розповідаю вам, як виглядає саме меню. Солдати щось роблять, це, звісно, дуже-дуже класно. Хочу розповісти трішки як нутриціолог, який вивчав саме тему нутриціології по євростандартах, який захищав тут, отримував ліцензію. Можу сказати, що велика кількість факторів врахована, оскільки сильна активність, короткий проміжок часу для перекусів, все враховано, все продумано. На мій погляд, кількість клітковини бракує. І, відповідно, клітковина сама по собі, вона має більший розмір. Так? Хоча вони постаралися зробити із салатів, якісь консерви, так? І ще чогось. Тобто долучили максимально клітковини, як могли. Вона хоча б консервована, трішки зломана, але може її бракувати. Тому, наприклад,
якщо буде можливість десь доповнюватись клітковиною, та в тому числі свіжими фруктами, свіжими якимись салатами, було б дуже класно, тому що не без доповнення, так як я спілкувався з тим чоловіком, який працює, він казав, що без доповнення дуже важко. Тому вони обмінюються, тому що це проїдається, це стає важкість шлунку. Відповідно, потім може бути велика проблема з перетравленням, та й взагалі перестатика кишківника може йти в дисбаланс. І плюс, якщо не забезпечити достатню кількість води, можуть бути проблеми саме з вивільненням, тобто походами в туалет. Тому дивіться, якщо все-таки взяти, проаналізувати, дуже багато прораховано. Є моменти, які просто фізично не могли туди запхати, але кожен з нас має розуміти, що забезпечення себе мінералами, вітамінами, фітонутрієнтами, клітковиною є необхідним для нашого організму. Ось, навіть мене деколи запитують, краще поголодати чи все-таки з'їсти? В даному випадку, якщо ви маєте стабільний метаболізм, якщо на вашу психіку не впливає їжа, це дуже легко помітити. Якщо ви, наприклад, кожні 2 години хочете щось їсти, значить вже є перший дзвіночок, що щось там в організмі у вас не так. Якщо, наприклад, ви поїли сито і потім знову відчуваєте голод, це теж говорить про те, що можливо інсулінорезистентність, можливо, ви розгляньте їжу, яку ви їсте. Дуже багато елементів, які можна розглянути і допомогти собі. Ось таким чином з вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євролицензією. Розібрали ми, значить, ці от такі 2 прийоми їжі для солдат. Тобто це, я так розумію, сніданок і вечеря, допустимо, так? Ось, і в принципі досить таки великий об'єм, так? Давайте ще раз нагадаємо, ось дві, тобто за день можна наїстися. І дуже багато пакетів, пакунків, тобто є підігрівачі, ось, все продумано. Консерви такі, жуйки, так, напої, суп можна зробити. Все компактно, все дуже круто. Оцінка досить таки класна, крута оцінка від мене, тому що продумати, все скласти, спакувати в таку маленьку коробочку, я назад цього не спакую, бо я не зможу цього зробити. Це професіоналізм, молодці. Дякую вам за те, що дивилися це відео. Якщо знаєте людей, яким буде цікаво це відео, або погляди на харчування, або взагалі, як виглядає саме іспанський пайок, назвемо так, ви можете ним сміло ділитися. Дякую вам за те, що були зі мною. З вами був Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євролицензією. І не пропустіть зараз наступне відео, в якому я поділюсь з вами подарунком, щоб привести в форму вашої мрії легко та просто. Ви ж цього хочете, правда? Дивіться, зараз буде відео. Воу-воу, не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю 3 великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.